Я вас хочу повернути в події 2014 року. Що тоді було в Україні? Які події відбувалися в нашій державі? І як вони стосуються зараз кожного з вас? У нас тоді не те, що поліції, міліції навіть не було. Повний хаос і безлад в системі правоохоронних органів. Відсутність армії. Корумпована правова система. Російська агентура в Службі безпеці України і розвідувальних органах. Відсутність держави як такої. І тоді перші кроки. Під керівництвом міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. За допомогою наших партнерів, справжніх партнерів, не на словах, а на ділі. Це уряду Сполучених Штатів Америки, Канади, Європейського Союзу. Зробили можливим відкриття нової сторінки в Україні. Нової сторінки справжніх правоохоронців. Тих людей, від кого залежить безпека і спокій великої європейської української держави. А це вас. У вас тут дуже правильно написано. Довіра народу понад усе. Люди вам довіряють. Але за цю довіру кожному з вас треба боротись кожен день. Люди хочуть захисту. Люди хочуть впевненості в завтрашньому дні і безпечного сьогодні. І на ваших плечах лежить відповідальність за це. Процес реформи в поліції розпочатий, але далеко не завершений. Вам кожен день треба боротись. Боротись за свою репутацію і боротись за безпеку української держави. Реформа поліції – це не тільки окрема ізольована реформа в системі Міністерства внутрішніх справ. Вам потрібні партнери і колеги. А це означає, що реформа національної поліції повинна супроводжуватись прискореними темпами реформування Служби безпеки України, інших правоохоронних органів і суддівської системи в цілому. Адже для того, щоб ви реалізовували те, на що закон поклав на вас обов'язок, вам треба, щоб суди правильно працювали і виконували закон. І щоб ваші колеги і партнери по правоохоронній системі протягували вам руку і служили так само, як і служите ви. Я вам хочу побажати тільки впевненості в завтра. Внутрішніх сил. Розуміння того, що від кожного з вас залежить доля українця, української сім'ї і української держави. І знання того, що держава так само повинна вам гідно відплачувати. Хороша новина – це в бюджеті 2019 року, який треба прийняти, мінімальна заробітна платня – буде 9200 гривень. А я пригадую тоді, коли став прем'єр-міністром, яка була мінімальна заробітна платня в тодішній міліції. 1800. Ми починали з 1800. Будемо мати 9200 – це мінімум. І треба рухатись вперед. І по соціальному пакету, і по захисту кожного з вас, так як ви заслуговуєте на увагу держави.